ситуація залишається загостреною. Сепаратисти посилюють діяльність, яка спрямована на подальшу дестабілізацію ситуації на сході України. Відбувається передислокація основних сил антитерористичної операції на сьогодні. Посилюються фільтраційні заходи на державному кордоні для недопущення проникнення на територію України бойовиків з боку Російської Федерації. Внаслідок злагоджених дій сил антитерористичного центру на сьогодні було вжито заходів для відбиття можливого штурму розташування внутрішніх військ у місті Донецьк. Взято до реалізації інформацію про виявлення гнізда снайперів у населених пунктах Горлівка, Семенівка та Слов'янська, а також вогневі засідки навколо готельного комплексу «Царицино», санаторія «Шахтобудівник» і міської лікарні в місті Слов'янську. Викрито схему оборони та замінувань вулиць селища Дружковка, Слов'янська та Краматорська. Виявлені диверсійні групи сепаратистів у районі селища Макаровка, Красний Ліман та міста Луганськ. Зірвано плани бойовиків щодо захоплення у полон військовослужбовців Збройних сил України поблизу села Карпівка. Попереджено захоплення адміністративних споруд у місті Горлівка та нападу на колону підрозділів Національної гвардії на шляху Іжовка-Істінка. Попереджено блокування руху колони Збройних сил України поблизу міста Краматорська. Не допущено напад на колону БТРів підрозділу антитерористичної операції у Слов'янську та Красному Лімані, а також в районі Калінінського ринку міста Донецьк. Можу сказати, що на сьогоднішній день Краматорськ під контролем АТЦ, окрім центра міста. Там сепаратисти, як і у Слов'янську, продовжують тримати будівлі міліції та служб безпеки та міськвиконкоми. У Красному Лімані відзначено формування озброєних груп сепаратистів, десь близько до 100 осіб. Є також інформація про прибуття близько 150 козаків із Криму до Слов'янська на допомогу сепаратистам. З метою недопущення подальшої дестабілізації та недопущення прибуття додаткових сил сепаратистів, основні зусилля угрупування військ операції зосереджено на проведенні заходів щодо утримання зайнятих військами блокпостів, особливо блокпостів навколо Слов'янська та Краматорська, та розблокування блокпостів сепаратистів у напрямку Красний Ліман. Вночі 3 травня внаслідок спецоперації була знешкоджена вогнева снайперська точка бойовиків у Костянтинівці, яка була розташована на телевежі. Можу сказати, що в процесі операції зав'язався бій. Бійцям Альфи довелося стикнутися з супротивником, який чисельністю вдвічі переважав їхній підрозділ. З нашого боку є поранені, на жаль. Не знаю, скільки бойовиків поранено, чи є в них загиблі, бо вони не віддають тіла. Однак можу сказати, що Альфа виконала це завдання у повному обсязі. Вогнева точка супротивника ліквідована. Проросійські активісти проводять залякування працівників вуглевидобувних підприємств, що начебто нібито правий сектор планує закидати гранатами шахти. Тобто вони лякають, що шахтарі будуть підірвані, лякають їх якимись там пронаціональними силами. Через це вони підбурюють розпочати шахтарів страйки. В нас є інформація, що за вказівкою ватажка бойовиків, вам відомий громадянин Росії Гіркін, він же стрілок, сепаратисти мають намір викрасти з шахт вибухівку і організувати вибух, у тому числі на Карлівському водосховищі. Можу ще додати, що новим видом підривної діяльності агентів диверсійних груп, які зараз ми фіксуємо, є роздача отруйних продуктів харчування українським військовим, а також місцевому населенню, а також використання у загонах самооборони так званої жінок в якості живого щита.